Довбана русня продовжує діяти як терористи. Про наслідки масованої ракетної атаки та про цинічне пояснення тамтешнього міністерства вбивств розкажу у цьому випуску. Ви на Фабриці новин, я Анастасія Федор. У глубинного народа сьогодні свято. Їхні окупанти знову вбили мирних українців. А тамтешнє міністерство вбивств назвало масовану ракетну атаку, знаєте як? Ударами возмездія за нібито теракт у Брянській області. Зацитую. В ответ на террористические акции в Брянской области вооруженными силами Российской Федерации нанесен массированный удар возмездия высокоточным оружием, в том числе гиперзвуковым кинжалом. Поражены ключевые элементы военной инфраструктуры Украины. Цель удара возмездия достигнута. Все назначенные объекты украинской военной инфраструктуры поражены. Кінець цитати. Тези ідіотів в російському командуванні підхопила і пропагандистка ротом Маргарита Симоньян. Сказала, що вбивство українців – то така помста за Брянськ. Нагадаю, куди зайшли росіяни. І нікого з цивільних не чіпали. Хоча кремлівська пропаганда випустила 1000 сюжетів про раненого в грудь героя мальчика Федю. Щоправда, мальчик Федя і жодної пов'язки на грудині нема. А тепер, власне, про пораження об'єктів української воєнної інфраструктури. Подивіться на ці кадри. Це Львівщина. Собака лежить на уламках зруйнованого російською ракетою будинку. Власники тварини загинули. Російська ракета влучила в житлові будинки. Під завалами виявили 5 загиблих людей – 3 чоловіка та 2 жінки. Що ж, до інших наслідків, то вночі лунали вибухи у Голосіївському та Святошинському районах Києва. Відомо про 3 постраждалих. 2 з них перебувають в лікарні. Також пошкоджено об'єкт інфраструктури, вибиті шибки в кількох житлових будинках. Згоріло 5 автомобілів. На Харківщині ворог гатив 15 ракетами. З них 11 по Харкову. Пошкоджено об'єкти інфраструктури, ТЕЦ, трансформаторні підстанції, житлові будинки. Відомо про 2 постраждалих. В області складна ситуація з електрикою, а Харків залишився повністю без світла. Також немає опалення та води. По Дніпропетровській області окупанти вдарили ракетами та дронами. Є серйозні руйнування енергетичної інфраструктури та промислових підприємств. За попередніми даними, 1 людина загинула, 2 постраждали. А в Одеській області внаслідок масованої ракетної атаки було пошкоджено кілька ліній електропередач і опору. Загалом російські військові запустили по Україні 81 ракету та 8 дронів «Шахет» 136-131. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Зокрема, ворог використав ракети повітряного морського базування, керовані авіаційні ракети «Сі-300». Також був запуск 6 балістичних ракет «Кинджал». ППО збила 34 48 крилатих ракет і 4 безпілотники, а 8 керованих авіаційних ракет Х-31П та Х-59 не досягли своїх цілей. Між тим, у Збройних силах України кажуть, що росіяни почали змінювати тактику обстрілів. Начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк наголошує, що Росії знадобилось більше часу для того, щоб зібрати свої ресурси докупи. Зацитую. Наразі Росія використовує тактику змішаних ударів – ракети і повітряного, і морського базування, і дрони, і ППЛА. Зокрема, ця тактика відзначилась тим, що в паузі між хвилями вони запустили безпілотники, які ми також збили, по виявленню результативності першої хвилі атаки. Використовуючи під час ракетної атаки кинджали, росіяни випустили аж 6 таких ракет. Окупанти намагаються тиснути на нас. Вони хочуть продемонструвати, що можуть собі дозволити використовувати й інші види озброєння. Тобто не тільки ті, які вже стали для нас звичними. Знову повертаємось до того, що вишукують нову тактику. Кінець цитати. Президент Володимир Зеленський назвав минулу ніч важкою і наголосив, що окупанти можуть лише тероризувати мирних людей. Але це їм не допоможе. Відповідальність за все скоєне їм не мине. Наостанок, про цифри. На масовану ракетну атаку в ніч на 9 березня Кремль витратив близько півмільярда доларів від 438 до 581. А міг би газ провести в дірівушки глибинному народу. Але то так, думки в голос. Друзі, ви на Фабриці новин, підпишіться і поставте лайк цьому відео.